Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Квітневі синоптики вихідного дня знову на чергуванні. Даю прогноз на суботу і неділю, 17 і 18 квітня. Радуючі вихідні тепер довгі. Світловий день триває майже 14 годин. Але сонечко нас не бавить. Ультрафіолетовий індекс низький – 1,3. Що у Дніпрі? Дощитиме потроху. В суботу ледве-ледве у першій половині дня. В неділю – добряче так. З 9 до 15 обложний дощ. Температура повітря – 7-13 тепла. Вологість висока. Атмосферний тиск у суботу високий. У неділю вже нормальний. Вітер обидва дні тихесенький. Пересуваємось на південь області, Марганець і Нікополь. Зверніть увагу, у вас вологою буде субота, 17 квітня. В неділю теж дощ, але скромніший. Температура повітря 6-9 і 8-11 вище нуля. В другій половині суботи атмосферний тиск зміниться на високий. Майже безвітряно і малосонячно обидва дні. Кривий Ріг і Жовті Води. Вам обіцяю 50 на 50. В субота з дощем, а неділя без опадів. 17 квітня на градуснику 6-9 вище нуля. Відчувати можемо як 4-6, бо води багато, а сонця геть мало. В неділю теж хмарно, зате сухо і безвітряно. Температура повітря 5-9 і 8-14 градусів тепла. Трохи псує картину нестабільний тиск атмосфери. Але що ж ви хотіли? Як ми, так ще й ложкою? Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Вам дарують суху і хмарну суботу. А от неділя мокра-мокрюща. Дощ буде рясний, туман густий, тиск атмосфери високий. 17 квітня температура повітря у ваших краях обидва дні у межах 7-12 градусів тепла. Вітер південно-західний, спокійний. На хмари він жодного впливу не має, тож сонцю визирнути майже не вдасться. 18 квітня – чудова нагода озирнутися навколо з особливою увагою та пошаною до історичної спадщини. День пам'яток історії та культури відзначають у світі. В Україні їх захищає закон про охорону культурної спадщини. Існує список нерухомих пам'яток національного значення. У Дніпрі таких цінних об'єктів більше 20. Це і будівля театру імені Шевченка, і готель «Асторія», будинок органної та камерної музики, палац студентів ДНУ і будинок губернатора. І ще чимало красивих архітектурних споруд, до яких приклали руки відомі зодчі. Слідкуйте за екскурсіями по місту, це історія, яка вже ніколи не повториться. Бажаю вам добре відпочити і прощаюсь до наступного тижня. Бувайте здорові!